розумних, але відважних юнаків Кукурудза і Марія вирішили підкорити Україну. Україну, де живуть самі сильні хлопці, гарні дівчата і, звичайно, великі можливості. Без грошей, 2 місяці і тільки удвох. Марія та Кукурудза покажуть вам справжню Україну від каміна. Yeah! І так, перша серія. Подорож починається. Ми вирушаємо до Білої церкви. Наш первый автостоп. Рома, желтая фура, желтая. Почти как 14-й троллейбус. Скажите, как вас звать? Меня Егор. Егор. Спасибо, Егор. Спустя 3 часа мы все так же стопим в Белой церкви, потому что Артем ничего не может словить. И пришла теперь моя очередь стопить машину. Сейчас за 2 минуты я все сделаю, потому что этот ленивый свинтус ничего не может. Чтобы вы понимали, какая Маша выдержанная, блин. Вот там мы были, а вот столько мы прошли, и вот что с нами творится уже. Бобик сдох. Реально. Вставай, хомяк. Угу, черепаха не встає так просто. Видите, вместо того, чтобы мне помочь, он снимает видео. Все для вас, любі телеглядачі. Навіть якщо Маша буде в болоті тонути, я все одно засніму це все для вас. І ви будете насолоджуватись цими роликами. Скажи пару слов. Як я казав, у нас все пополам поділено, все по-чесному, кожен несе стільки, скільки може. Маша несе мої очки затемнені, а я несу все остальне. Итак, наш первый ночлег. Маша горит на костре. Спалил я Машу. Прыгай через костер. А ну на, держи. Яичко. Поделись впечатлениями после. Первую ночь сожрали все, что только можно было, поэтому утром доедаем в волосах, едим. Дерьмо какое-то сушеное нашел. Насосковник резиновый. Орешки. Устали, то есть, как истинные путешественники в час дня, наверное. И вот что после нас осталось. Потому что Маша писает. Скажіть, як вас звати? Дима! Дмитрий, да? Да. Нам дали грошей, Дмитрий дав нам грошей. Ми вас в інтернеті виложимо, побачите. А вас як звати? Прям добро. Ні, Біла церква пойде. Тут, звісно, люди добрі. Дякуємо вам теж. Далі ми вирушаємо до Козятину. Не думайте, там не кіски живуть. Наша вечеря в Козятині. Артем більше нічим мене не годує, тільки оцим. Мы с Машей палатку поставили в ночном клубе. 6 часов утра Артем меня разбудил, чтобы показать, какую он делает овсянку. Короче, хавка полностью противоположная вчерашней. Вчера мы ели волосы, и мусор, и говно всякое. Сегодня у нас совсем божественно называется. В общем, Артем меня сегодня привел покупаться в душе. Вот душ наш сегодняшний. Украина! От камина! Душевые процедуры. Я пошел как нормальный человек в ванной покупался, а Маша каже, ні, річка мене зове. Русалка. Про тебе фільм знімали, «Блондинка в армії». Ну все, пока, я пошел. Скажите, как вас зовут? Долан. Долан? Да. Кукурузіна? Грузина. Грузина. А це ця марципанка. Марци? Панка. Анка. Да, марципанка. Вот так вот.
Вот вы понимаете, что происходит? Втирают тут про правильную жизнь, не пить, не курить, ничего нельзя и сам. А в Киеве были? втихаря. Вот так, Были в Киеве? Понравился? понимаете? Печерская лавра. Все тут где-то снять яйца втихаря покушают, котлеток, биточков. И скажет, да, это что можно. Водочки пахнет, селедой под селедочку, а что? В путешествии все можно. Скажете, Украина от камина. Скажите, Украина от камина. Украина От камина. от Кавина. Есть. Хорошо? Да, спасибо. Мы заехали в Житомир. Это вот где-то близко, где-то километров 50 и Киев. Согласно, всегда есть. З Козятина ми їдемо до Житомира. Житомир – місто бравих космонавтів. Древніший пам'ятник Житомира. Тотем. Цьому пам'ятнику, як кажуть, уже більше, ніж 14 мільйонів років. Це князь Житомира бивший. Автопортрет. Один в один. Маша, крикни, ми в Житомирі! Ми в Житомирі! Ми в Житомирі! Да, дивіться на нас, ми придурки з Києва в вашому Житомирі. Привіт! Поїхали далі. Князя ми зняли, а самих уповномочених військо не зняли. А ось де воно. Воєноначальник по защиті бивший. Це прем'єр-міністр Житомира. І їхні жінки, перші леді. Наступна зупинка. Прям ноздрі зняв так нормально. Музей космонавтики. Музей космонавтики. Очень красивое место, очень. Unreal. Та-да-дан, та-та-та, та-дан. Америка, бійся нас! Росія, бійся нас! 2 ракети. Одна на Америку, друга на Росію. Огромний патрон для огромної лампочки. Маша дуже устала, лягла поспати. Як завжди, перші у нас тваринки. Консервирована собака солью и чесноком. Главная собачка в скафандре не пердеть. Диджей Гав-Гав. Фотка на паспорт. Ну и самое главное, альманах музею. Рецепти українських страв від уборщиці баби Люди. Ну і трудяга Маша, звісно ж. Працює в поті лиця, завжди насторожі. Охранник. А тепер ми у Вінниці. Вінницькі бабулі настільки сурові, що місце їм уступають навіть водії. 10 часов вечера. Нам удалось с помощью замечательного человека добраться до Винницы. Доказательства. Артем не может подняться. Покажи, какая ты злая.
Ох, как они тебя боятся. Может, тебя даже голуби не боятся. Они тебя просто обходят. Працювання місцевиць. А? Працювання місцевиць. І ми маємо право підійти до кожного громадянина України, Ага. перевірити його документи. Мені мої також показати. Наша дівчина не показала. А, молодець. Тому що може, чи ви не в розшуку там. Thank you.